Аналітики видання Bloomberg назвали головні загрози для світової економіки у наступному році. Найбільшу увагу фахівців привертає торгівельна війна між США та Китаєм. Вашингтон обіцяє підвищити мита на товари з КНР до 25%. Ще один вагомий ризик – вихід Британії з ЄС без домовленостей. Економіка королівства може втратити 7% до 2030 року. Критично важливими залишаються ціни на нафту, економіка Італії та вибори у різних країнах.